Відбулось ралі «Дружба», другий етап національного трофею ФАУ. Вперше в Україні провели абсолютно нове ралі в новому форматі. Однією трасою змагалися аматорські та професійні спортивні автомобілі. 25 екіпажів професіоналів та аматорів з Харкова, Києва, Полтави, Дніпропетровська змагались на 48 кілометрах швидкісних участків в районі міста Дергачі. В спортивних класах безперечне лідерство вихопили чемпіони України Станіслав Бісідін і Миколай Чмих. Але в класах серійних авто також виграли харків'яни – екіпажі Олега Бардіна та Антона Золотаренко. Всі учасники залишились задоволені. Підготовка траси, суддівство, електронний хронометраж – все перевершило очікування. Дві машини зійшли за технічними причинами, але жодної аварії, запевняють організатори.